Понад 40 років Галина мешкає у будинку на вулиці Генерала Олекси Алмазова, 59А. Говорить, її квартира розташована на 6-му поверсі. Та взагалі, що я сиділа вдома, ревіла, не знала, що робити. Ліфт для нас – це життя. Ми живемо за счет ліфту, а не і мусор вивезти, і в магазин сходити. От я сиджу і думаю, як мені зараз піднімати ці баклажки з водою. Коли працював ліфт, Оксана разом із сином двічі на день виходила на вулицю. Каже, після відключення на прогулянки стали виходити рідше. Дуже непросто підніматися з дитиною на 9-й поверх, при тому, що вийти гуляти потрібно з коляскою, а ще з баклажками з водою, щоб набрати її. То на 9-й поверх у нас це квест. Фізично ми вийти два рази не можемо. Це обмежило нас у всьому. Навіть в тому самому, що ходити за продуктами, треба когось просити, тому що з дитиною, по-перше, це нереально. Мешканка будинку Тетяна розповідає, за її 88-річною мамою доглядають соціальні працівники, які вимушені пішки підійматися на 8-й поверх. Якщо скорая приїде, ми не знаємо, як її спускати, тому що у неї ноги не працюють, її тільки треба на коляску і коляска спускати. В ліфті то було без проблем. Коляска у нас така, що заїжджає в ліфт і ми її спускаємо. Тепер от такі обставини. Вони підчепили об'яву, ніякого числа не вказали, нічого. От неділю десь провісіло об'явлення, що буде відключений ліфт в зв'язку з обставинами аварійними. Все. Батько Наталії 92 роки. Жінка каже, баклажки з питною водою носить йому пішки на 9-й поверх. Він плохо ходить, але він ходить. И я не скажу, что всегда, но он спускается на лифте, спускался, пока лифт работал, на первый этаж. Мы его забирали машиной, возили в больницу, там, к парикмахеру, там, за пенсией. Он искал, ищет себе вот какую-то работу для того, чтобы не сидеть просто, потому что он знает, что если он сядет совсем, то он ходить просто не будет. За словами директора товариства з обмеженою відповідальністю «Ліски М» Володимира Танцюри, ліфти у будинку на вулиці Генерала Олекси Алмазова, 59А, відключили після рішення суду, в якому зазначалося, ліфти потребують капітального ремонту. Експертна оцінка була, я повторюю, в 2020 году, і на цьому все закінчилося. Ще більше таких інформацій. Ліфт працював, згідно рішення суду ми були. Ми дотягували, ми розуміємо, що зараз такий період, війна, люди, води немає питьової, люди тягнуть на 9-й етаж, і пенсіонери, все. Ми розуміли, ми тягнули до останнього моменту, поки нам не виписали штраф служби 32 тисячі. Ліфти потребують модернізації, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Бездольний. Це може коштувати, думаю, в середньому там до мільйона півтора. Зараз ми в процесі пошуку тих шляхів, які ми зможемо зі сторони міста допомогти, але треба розуміти, що це не за день-два. Якщо будинок перебуває на балансі ОСББ, то за його стан відповідають мешканці, розповідає юрист Андрій Саченко. Управляюча компанія мала би, напевно, поставити якусь табличку і повідомити, що відповідно до такого рішення суду в зв'язку з технічною несправністю експлуатація вказаного ліфта забороняється. Відповідальна особа за утримання вказаного ліфта має здійснити його або ремонт, або заміну. І це питання має вирішуватися вже на відповідному зібранні мешканців відповідного будинку. Ліфти планують замінити за програмою співфінансування. Частину грошей виділять з міського бюджету, а іншу мають надати мешканці будинку, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Бездольний. Але строків не називає. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.